Депутати планують відмовитися від блокування рахунків і обов'язкової реєстрації електронного кабінету військовозобов'язаного. Про це пише агентство Forbes. Так, електронний кабінет буде використовуватися для визначення військового статусу громадян, зокрема відстрочки або бронювання. Нардеп і член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко переконаний, що електронний кабінет спростить процес доведення різних винятків, таких як наявність неповнолітніх дітей або статус опікунства. За його словами, головна мета електронного кабінету полягає в тому, щоб мінімізувати адміністративну тяганину та корупційні фактори, забезпечуючи прозорість та доступність інформації. Водночас Європейська бізнес-асоціація попереджає про непоправні наслідки для економіки та закликає владу доопрацювати законопроєкт про мобілізацію перед другим читанням. Про це йдеться у заяві, опублікованій на сайті бізнес-асоціації. Зокрема, серед норм, що викликали занепокоєння бізнесу, є норми щодо реєстрації в електронному кабінеті призовника, обов'язкового військового обліку громадян, які постійно проживають за кордоном, додаткових повноважень поліції територіальних органів влади в частині мобілізації та перевірки військово-облікових документів. Тому Європейська бізнес-асоціація пропонує закріпити в законодавстві термін бронювання працівників у 12 місяців, щоб синхронізувати його з рішенням по критичності такого підприємства для національної економіки, дозволити військовозобов'язаним оновлювати свої облікові дані після рішення про бронювання без втрати броні. Відповідних коментарів та пропозицій спільнота надіслала на майже 100 сторінок. У свою чергу, секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов сказав, що оновлений законопроєкт про мобілізацію не буде ухвалено, якщо він матиме антиконституційні норми. За словами Данілова, президент Володимир Зеленський та самі нардепи цього не допустять. Народна депутатка Галина Третьякова повідомила, що нині в Україні налічується 156 тисяч військових пенсіонерів до 60 років, які ніде не працюють і не служать у ЗСУ. Про це депутатка написала у Фейсбуці, прикріпивши до допису відповідну статистику. При цьому серед усієї цієї кількості лише 21 тисяча військових пенсіонерів до 60 років нині служать в ЗСУ. У той час в Києві стане ще більше блокпостів. Нині в українській столиці встановили з десяток блокпостів. Спершу пояснили, що шукали ДРГ, зараз же мова йде про тренування. У Київській міській військовій адміністрації кажуть, що такі тренування продовжать.